Друзі, вітаю! Пропонуємо вам лот для творчості та дозвілля. У лоті дві позиції. Перша – це безбарвний клей для декупажу на основі води «Креабокс Марабу» 225 мл. У лоті таких 13 штук. Клей дозволяє миттєво переносити лазерні відбитки або фотографії на декоровані предмети з різними поверхнями. Спосіб використання – пензликом нанесіть клей на друковану сторону паперу та на поверхню, на яку буде переноситися відбиток. Підправте роздруківку, притисніть до поверхні, видаліть складки і бульбашки повітря. Залиште приблизно на 8 годин для висихання, потім намочіть роздруківку та обережно видаліть її. Ідеально підходить для будь-якого хобі та роботи своїми руками. Друга позиція – це трансферний носій для лазерного друку на папері 225 мл. У лоті 5 штук. Безбарвний носій на водній основі підходить для перенесення паперових відбитків на різні поверхні, в тому числі дерево, МДФ, скло, метал, пластик. Основа повинна бути сухою, очищеною від пилу та жиру. Є сертифікати якості та безпеки. Ви зможете швидко та легко перетворити всі аксесуари та предмети вдома на особисті індивідуальні витвори мистецтва. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!